1500 гривень штрафу за цькування школярів. Такий вирок вчительці 11-ї школи в Ізмаїлі виніс міський райсуд. Класного керівника 9-го А визнали винною у булінгу. Це адміністративне правопорушення. Школярі жалілися на знущання з боку педагога протягом кількох років. Регулярно записували на диктофон висловлювання вчительки. Разом з батьками школярі звернулися до прокуратури та обласного департаменту освіти. 26 лютого відбулося перше судове засідання. Тепер під питанням подальша кар'єра педагога. Раніше директор школи відмовлялася звільняти або ж відсторонювати вчительку за вимогою батьків до рішення суду.